Вернуть рабочие места и отобранное оборудование. Возле парламента сегодня митинговали рабочие газовых заправок. Из-за массового демонтажа таких ГЗС в столице без работы остались сотни людей. Они требуют вернуть им рабочие места, а местную власть обязать принять план установки подобных станций. Участники акции уверены, за этим стоят крупные сети автозаправок, которые пытаются вытеснить с рынка мелких предпринимателей с целью повышения цены на газ. Нас закрывають, лишають нас заробітної плати і робочого місця. Приїхали, забрали нормального модуля і все. І ми залишились без роботи. Низка олігархічних компаній змовилися з місцевою владою в місті Києві і сьогодні намагаються знести, фактично викрасти заправні станції, які розміщені по всьому Києву. Ними буде встановлена повна монополія спочатку в Києві, потім по всій Україні. І таким чином, всупереч чинному антимонопольному законодавству, підвищено в рази ціни на скраплений газ.